Яка незалежність? В Києві сидять більшовики. Кого підтримувати? Кого визнавати? Народ України. Нам потрібен судовий процес. Процес, який дискредитує перед усім світом український націоналістичний рух. Ваша нерішучість, панове, приведе до катастрофи. Шибче, шибче! Мені здається, що цього козака треба трішки приборкати, бо він приборкає нас. Такі, як ти, гублять нашу справу. Через таких, як ти, населення кидається в обійми більшовиків. Чи не простіше просто тихо прибрати нещасного емігранта? Але чому я? У вас багато досвідчених людей. Ти ж ненавидиш їх. Ненавиджу. Знаєш, Тінок, ти в мене найкращий татко. Чому для цієї місії ви обрали вкрай сумнівного виконавця? Скажи, Симоне, а ти сам за собою ніякої вини не відчуваєш? Іди, не бери. Це мене. Пан Петлюра. Але я думав, все закінчилось. Все закінчилось? Як би що? Ви знаєте постулат око за око, зуб за зуб?